Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми, її ведучі, Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Галинка. Сьогодні, малята, ми не будемо затримувати надовго вашу увагу, а пропонуємо вам переглянути 18-ту серію мультфільму «Лис Микита» за поемою Івана Яковича Франка. І домашнє завдання – намалюйте нам того героя з мультфільму «Лис Микита», який вам сподобався найбільше. І малюйте, звичайно, фарбами або хоча б фломастерами. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Ленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Іграшки, книжечки і, звичайно, ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята! Дякую!